Усім привіт з України! Ви дивитесь Gesit.com. Сьогодні у нас буде незвичайна для поточних реалій збірка, тому для початку трохи історії. Коли в перші дні зими з'явились новини про вихід RTX 3090 Ti, ми запланували зробити топову систему з цією відеокартою на базі найсвіжішої платформи LGA 1700. Але, як ви пам'ятаєте, реліз новинки кілька разів переносився, а потім у нас в Україні почалася повномасштабна війна з РФ. Так що ми вирішили змінити плани і зібрати максимально потужний ПК з доступних на даний момент комплектуючих і відеокартою RTX 3080 Ti. Адже частина з них вже встигла приїхати. Давайте поглянемо на це залізо. Серцем збірки став предтоповий процесор Intel Core i7 12700K. Це 12-ядерний 20-поточний чіп, у складі якого є 8 високопродуктивних та 4 енергоефективних ядра. Базова тактова частота для перших становить 3,6 ГГц, а у турбобусті вона може досягати 5 ГГц. Максимальне тепловиділення за паспортом дорівнює 190 Вт. Детальний розбір даного процесора є у нас на каналі, посилання залишимо в описі під відео. Для тестів процесор люб'язно надали мережа магазинів Brain та Marketplace IT-Box. У них ви знайдете готові комп'ютери та ноутбуки, а також комплектуючі, периферію до них та багато іншого. Заходьте і самі переконайтесь, посилання в описі. Оскільки наш процесор підтримує роботу з оперативною пам'яттю форматів DDR4 та DDR5, нам стало цікаво випробувати саме новіший варіант. З цією метою обрали комплект Kingston Fury Beast стандарту DDR5 5200. Набраний двома планками по 16 ГБ. Останні мають симпатичні та невисокі алюмінієві радіатори. До особливостей ОЗП варто віднести підтримку Intel XMP 3.0 і два наявні профілі для роботи на частотах 4800 і 5200 МГц. Материнською платою взяли вже знайому за минулим відео Asus Prime Z690A, виконану у форм-факторі ATX. Крім стильного дизайну, вона здатна запропонувати посилену 16+1 фазну підсистему живлення з парою великих радіаторів, 4 слоти для DDR5 пам'яті з можливістю розгону до 6000 МГц, 5 слотів розширення PCIe, у тому числі з підтримкою стандарту 5.0, а також 4 M2 роз'єми, 3 з яких прикриті радіаторами. З огляду на високий TDP процесора, для його охолодження ми взяли топову водянку Deepcool Gamax L360 ARGB. Це універсальна трьохсекційна SRO, до складу якої входить водоблок з мідною основою, алюмінієвий радіатор та 3 120-мм вентилятори на основі гідродинамічних підшипників. Важливою особливістю системи виробник називає технологію Anti-Leak, що допомагає регулювати тиск усередині контуру для запобігання протіканню. Як ми вже згадували, за графіку буде відповідати рішення на GeForce RTX 3080 Ti, зокрема, неймовірно барвиста модель від Palit серії GameRock OC. Прискорювач має невеликий заводський розгін, оснащується габаритною майже трьохслотовою трьохвентиляторною системою охолодження, що підтримує пасивний режим роботи при невисоких навантаженнях, і має 2 чіпи BIOS. Процесор та материнська плата підтримують M2 SSD з інтерфейсом PCIe 4.0. Тому ми взяли пару Seagate FireCuda 530 об'ємом 1 та 2 ТБ. Це топові в лінійці виробника твердотільники, які забезпечують швидкість передачі даних до 7300 МБ в секунду для необхідного сучасним іграм швидкого відгуку. Середній час роботи на відмову становить 1,8 мільйона годин. Блок живлення взяли відповідний нашій системі Seasonic Prime PX 850 на 850 Вт. Ця модель привертає увагу сертифікатом 80 Plus Platinum з ККД на рівні 92%, використанням японських конденсаторів, повністю модульною системою кабелів та 135-мм вентилятором, який не тільки тихий сам по собі, але й може зупинятися при навантаженнях нижче 40%. Також варто відзначити наявність усіх необхідних видів захисту та 12-річну гарантію. Зібрали все у корпусі Deepcool CG560. Це просторий Middle Tower, який постачається з 4 попередньо встановленими вентиляторами, а також має передню панель із сітчатою структурою для покращення вентиляції. Більш детально ознайомитись з цим корпусом можна в огляді на нашому сайті. Посилання, як завжди, залишаємо в описі.
А ще нагадаємо, що геймплей записуємо зовнішньою системою ZaverMedia Live Gamer 4K, тобто без втрати продуктивності. Повний конфіг є в описі та прикріпленому коментарі. Ну що ж, після складання комплектуючих у одне ціле ми встановили операційну систему Windows 11, оскільки вона більш оптимізована під нову архітектуру Intel. Далі перевірили стабільність збірки. Результати можете спостерігати на своїх екранах. Ну а також запустили пару синтетичних тестів, щоб ви могли порівняти цей ПК зі своєю домашньою системою. Ну що ж, переходимо до ігор. Для більш повного розуміння можливостей даної збірки ми вибрали кілька найважчих проєктів у Full HD, 2К та 4К. Починаємо з Assassin's Creed Valhalla. У 1080p і 1440p самими високими налаштуваннями маємо комфортний ігровий процес. Плавна картинка у нас і відмінна чутливість керування. Можна помітити, що у Full HD відеокарта хоч і навантажена на 95%, але за рівнем енергоспоживання не допрацьовує на чверть. У 4К при тому самому високому пресеті ігровий процес залишається комфортним, а картинка виглядає чудово. Хоча частота кадрів часом опускається до 50 FPS. Варто було б понизити згладжування, і тоді все стало б окей. Наступна на тесті буде Battlefield 2042. У всіх трьох роздільних здатностях можна виставити пресет Ultra і отримати цілком комфортний ігровий процес. Наприклад, у Full HD і Quad HD так взагалі за сотню і під сотню FPS. Попри все ж таки варто відзначити, часом гра трохи підфрізує, причому в 4К частіше. Хоча і тут картинка досить плавна, а управління радує чутливістю при більш ніж 70 FPS в середньому. Само собою, Warzone у Full HD на максимумі пропонує комфортний ігровий процес з плавним відеорядом та чутливим керуванням. Видно, що відеокарта не довантажена, і майже 160 FPS – це вже більше межа можливості зв'язки процесора та оперативки. Хоча споживання пам'яті вражає. У Quad HD з 4К при тих же максимальних налаштуваннях грати комфортно і жодних проблем ні з плавністю картинки, ні з чутливістю керування немає при 142 і сотні FPS відповідно. Ось тепер відеокарта вже не так відпочиває. Переходимо до Cyberpunk 2077. У Full HD і 2К при ультрапресеті гра виглядає чудово, при цьому досить суттєво навантажує систему. Ну а перехід до трохи більшої роздільної здатності помітно зменшує FPS. Але навіть із просіданнями в районі 54 кадрів в секунду грати комфортно. Важко сказати те саме про 4К на ультрах. Так, без DLSS грати можна, але назвати показник в 30-35 FPS повністю комфортним язик не повертається. Проблем з керуванням немає, але хочеться більш плавного зображення. З DLSS у режимі баланс можна отримати в середньому близько 60 FPS, а якість картинки у плані чіткості при цьому практично не знижується.
А якщо включити ще й трасування променів на ультра? Без DLSS оцінити нові технології і отримати задоволення від гри можна лише в Full HD. У більш високих роздільних здатностях DLSS стає такою важливою опцією, що гарантує більш комфортний ігровий процес. Наприклад, у 2К достатньо режиму якість для 65 кадрів в секунду в середньому. А для 4К навіть при переході на продуктивність заповітних 60 FPS досягти не вдалося. При цьому з ультрапродуктивністю було помітне погіршення чіткості зображення. Для Dying Light 2 у всіх роздільних здатностях екрану можна вибирати високі налаштування. Комфортний ігровий процес буде забезпечений у всіх випадках. У менших роздільних здатностях FPS перевалює за 100, а для 4К отримуємо якраз 60 кадрів в секунду. І хоча відеоряд загалом плавний, часом у певних місцях можна помітити підгальмовування. Натомість питань до чутливості керування немає. Що цікаво, додавання DLSS в режимі баланс майже не змінює швидкісні показники. Активуємо пресет «Висока якість трасування» і знову без DLSS грати комфортно лише у 1080p. Для отримання плавного відеоряду за 70 FPS в 1440p довелося DLSS перевести в режим якість. А для 4К з майже 60 FPS вже потрібна продуктивність. Цікаво, що з цим пресетом немає проблем із посмикуванням відеоряду. Все стало дуже плавним. Ну і ще треба сказати, що трасування променів значно покращує картинку, вона стає більш правдоподібною і помітно м'якшою. З Escape from Tarkov все значно простіше. У всіх роздільних здатностях без проблем бігається при ультраналаштуванні. При цьому в Full HD навіть просідання по 0,1% low не опускаються нижче сотні FPS. А в Quad HD 90 кадрів в секунду. Реально ж відеокарта напружується тільки в 4К. Але і там маємо 74 FPS в середньому, зі статистикою підгальмування на рівні 52 кадрів в секунду. Так що у всіх випадках нам гарантований комфортний ігровий процес, який супроводжується плавною картинкою та чітким керуванням. Для Far Cry 6 наочно показати швидкодію системи виявилось досить непросто. Через проблеми зі сумісністю гри і FPS монітора в 1080p реальна частота в середньому на 20-25 пунктів вища за показники на екрані. А в 1440p на 10-15 FPS. Ну і тільки в 4К різниця залишається в межах похибки. Але, друзі, навіть з активованим моніторингом грати дуже приємно. Тому що картинка тішить плавністю, а керування не підводить. Більш того, запасу потужності відеокарти вистачає і для трасування у 4К без активації FSR. Грати так само комфортно. При цьому рейтрейсинг робить тіні від сонця та відображення більш красивими. Forza Horizon 5 система без проблем тягне із пресетом Extreme у всіх роздільних здатностях. Для молодших буде 140 і 120 FPS відповідно, а в 4К більше 80. Звичайно, при такій частоті кадрів ігровий процес буде комфортний, а ігролад не викликатиме претензій до керування. До того ж в 4К гра виглядає приголомшливо.
У Fortnite все звично. Якщо не дивитись, як тут працює трасування, то у всіх роздільних здатностях можна вибирати епічні налаштування. Керування точно не підведе, звісно, якщо вас не підводить реакція. У 1080p буде під 150 FPS, а в 1440p майже 140. Традиційно спочатку гра підфрізує, але через пару хвилин це проходить. У 4К підгальмування зустрічаються трохи частіше, але і тут незабаром все стає добре. При 84 FPS в середньому маємо просідання в район жахливих в лапках 41 кадра за секунду. Якоїсь особливої переваги або візуального поліпшення якості картинки трасування променів не привносить. Так, відображення помітні без мікроскопа, але відеокарта тепер напружується помітно більше. Без DLSS лише у Full HD можна розраховувати на понад 60 FPS. Вже у Quad HD приблизно ті ж показники вдається отримати після переведення DLSS у режим якість. А для Ultra HD без режиму продуктивність ніяк. Грати ще комфортно, але рідкісні події трохи насторожують і відчувається деяка нерівність картинки, особливо в 4К. Втім, проблеми з керуванням непомітно. God of War така система без проблем тягне на ультрах. У всіх роздільних здатностях ігровий процес просто чудовий. Картинка плавна, а керування надійне. У 1080p навіть дуже рідкісні події перебувають на рівні 70 FPS. 1440p не набагато сильніше навантажує систему. Тут середній FPS далеко за 100, як і дуже рідкісні події. Ну а найважче відеокарті, звичайно, у 4К. Але навіть тут у середньому виходить майже 80 кадрів в секунду, а показник 0,1% лоу лише трішки просідає нижче 60 FPS. Ми закінчуємо наш тест у компанії Halo Infinite з Ultra пресетом. Ігровий процес комфортний у всіх трьох роздільних здатностях. У Full HD частота кадрів перевищує 110. У Quad HD перевалює за 90. Ну а в 4К знаходиться якраз на рівні 60 FPS. Картинка загалом плавна, лише у Ultra HD помітні незначні смикання зображення. До керування претензій немає. Що хочеться сказати, підбиваючи підсумки. Збірка хоч і трохи невчасна і мало реальна, проте виправдала всі наші очікування. Такий ПК підійде для геймінгу у всіх роздільних здатностях. Хоча логічно побачити поруч із ним 4К монітор, на якому деякі ігри особливо заворожують. Загалом така збірка пасуватиме дуже вимогливому і неймовірно забезпеченому геймеру для ігор з максимальними налаштуваннями графіки. Також варто відзначити, що 12 ГБ відеопам'яті цілком вистачає. Хоча в майбутньому очікується збільшення вимог саме до цього показника у найважчих AAA-проєктах в Ultra HD. Ну що ж, на цьому будемо закінчувати. Єднаємось, віримо у ЗСУ і боремося за мир. До скорої зустрічі!